І несподівано повз вікно повільно пролетів товстий чоловічок. Це й був Карлсон, що живе на даху. Але малий ще ж не знав цього. Карлсон тільки зміряв малого довгим поглядом і пролетів собі далі. Він зробив невеличке коло над дахом сусіднього будинку, облетів димар і повернувся назад до вікна. Тепер він додав швидкості і промчав повз малого, ніби реактивний літак. Врешті Карлсон уповільнив літ біля самого підвіконня і гукнув. Гей-гоп, можна присісти з краєчку? О, прошу, сказав малий і докинув. А що, важко так літати? Тільки не мені, поважно відповів Карлсон. Мені все легко, бо я найкращий у світі літун. Проте я не раджу кожному лантухові наслідувати мене. Малий відчув, що кожний лантух його теж стосується, і вирішив ніколи навіть не пробувати літати. Як тебе звуть? – спитав Карлсон. Малий, хоча насправді я звусь Свантес Свантесон. А мене, уявись собі, як на диво звуть Карлсон. Просто Карлсон і годі. Скільки тобі років? – спитав Карлсон. 7, – відповів малий. Ха, чудово, підемо далі, – мовив Карлсон. Він хвацько перекинув через підвіконня свої коротенькі товсті ніжки і опинився в кімнаті. А тобі скільки років? – спитав малий, подумавши, що Карлсон поводиться занадто по-дитячому, як на дорослого дядька. Мені скільки років? – перепитав Карлсон. Ха, я чоловік у розквіті сил. Оце все, що я можу сказати. Малий добре не знав, що означає бути чоловіком у розквіті сил. Може, він теж чоловік у розквіті сил і тільки не знає про це. Тому він обережно спитав. А в скільки років буває розквіт сил? У всі роки, відповів Карлсон. У всі, принаймні, коли йдеться про мене. Я вродливий, розумний і до міри затовстий чоловік у розквіті сил. Після цього Карлсон дістав із книжкової полички малого його іграшкову парову машину. «Давай заведемо її», – мовив він. «Без тата ніяк не можна», – сказав малий. «Машину мені дозволяють заводити тільки з татом або з боссе». «З татом, з боссе або з Карлсоном, що живе на даху», – поправив його Карлсон. «Найкращий в світі машиніст – це Карлсон, що живе на даху. Так і передай своєму татові». Він миттю схопив пляшку з денатуратом, що стояла по бабіч машини, наповнив спиртівочку і запалив її. Хоч він був найкращий у світі машиніст, однак наливав спирт так незграбно, що на книжковій полиці з'явилася ціла калюжа. Вона загорілась, і навколо машини затанцювало веселе блакитне полум'я. Малий злякано крикнув і кинувся до полиці. «Спокійно, тільки спокійно!» – мовив Карлсон і застережливо підняв пухку руку. Малий не міг сидіти спокійно, адже горіла його полиця. Він схопив ганчірку і погасив полум'я. Там, де горіло, на лакованій поверхні полиці залишилися великі негарні плями. «Глянь, яка стала полиця!» – зажурився малий. «Що скаже мама?» «Дурниці, не варто й згадувати», – мовив Карлсон. «Кілька маленьких плям, це ж дурниці! Так і передай своїй мамі!» Він уклякнув біля машини, і очі його заблищали. «Зараз вона запрацює!» І справді, машина скоро почала працювати. «Пах-пах-пах-пах-пах!» – пахкала вона. «О, це була найкраща з усіх парових машин, і Карлсон так запишався, ніби сам її винайшов!» «Я мушу перевірити запобіжний клапан», – сказав він і почав завзято крутити якусь ручку. «Завжди може статися лихо, коли не перевіриш запобіжного клапана». Більше він не встиг нічого сказати, бо раптом почувся страшний луск, і парової машини не стало. Лише уламки з неї порозліталися по всій кімнаті. «Вона вибухнула!» – захоплено вигукнув Карлсон. Ніби це було найкраще, що могла зробити парова машина. «Справді таки вибухнула! А який луск! Ух!»
Проте малий не міг так само радіти, як Карлсон. У нього в очах заблищали сльози. «Моя машина!» – склипнув він. «З неї залишилися самі уламки!» «Дурниці! Не варте згадувати!» – сказав Карлсон і безжурно махнув пухенькою рукою. «Це Карлсон!» «Я довіряю!» «Злодій! Я не довіряю! Я не злодій!» «А хто ти? Булочки мої вкрав!» «Щас молоко біжить!» «Я взагалі тебе вкрав булочки, а я вам на них заплатив гроші! 5